В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергова неспокійна ніч для прибережних громад. Терористичні атаки по району на Новий рік та вдале полювання оборонців неба, які не дали російській армії вдарити по енергетичних об'єктах Дніпропетровщини. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти підготували добірку оперативної інформації про життя Нікопольщини на лінії вогню. Дивимось. Вночі росіяни не полишали у спокої Дніпропетровщину. Оборонці неба з повітряного командування «Схід» знищили усі ворожі цілі, які росіяни скерували на регіон. Ракету Х-59 і три шахіди. По Нікопольщині окупанти вчергове вдарили з важкої артилерії. Чотири рази за ніч ворог атакував Нікопольський район, випустивши по Нікополю та Марганцю понад 20 снарядів з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів була понівечена одна з місцевих баз відпочинку. Масштаби руйнації зараз з'ясовуються. На щастя, з людей ніхто не постраждав. А от минула новорічна ніч для жителів Нікополя перетворилась на пекло. Ми знаходились вже біля святкового столу, вже по чарці випивали, горілки, чекали привітання нашого президента, і тут, я так розумію, по часу воно співпало з Орковським Новим роком. Вони нас привітали трохи раніше, на час раніше нашого Нового року. Почули вибух, затремтіли вікна, вийшли на вулицю, почалась пожежа. Це відео Олександр зняв на телефон як доказ чергового терористичного акту. От тобі і Новий год. Та визвали, поїхали. Пряме попадання, так? Да? Перші хвилини після обстрілу. Люди виходять на вулицю, щоб подивитися, чи нікому з сусідів не потрібна медична допомога. Аж тут знову лунають вибухи. Я розумію, у них є якісь накази, є якісь там підпорядкування. Ви ж люди, ви ж не мавпи, ви ж не дебіли. Візьміть, гахніть по воді, гахніть там якийсь пустир там за селом, за городом, за містом. Виконайте цей наказ, щоб не постраждали люди. Тобто це не люди, що можна сказати такі. І причому недоразвиті трохи. Військові злочини. Без сумніву, військові злочини проти громадян. Це все, що всі ці вибухи, які були, вони попали ж не у нас, військових немає в місті. В ніч на 1 січня в Нікополь прилетіло понад 20 ворожих снарядів. Російське залізяча пошкодило 1,5 десятка будинків людей. Дуже був гучний вибух. Вилетіло вікно з балконного блоку на нас, і ми перемістилися в безпечне місце. А тоді трошки вдох-видох і пішли дивитися постраждав. Тоді побачили, що на 6-му поверсі почалося займання. Визвали пожежну команду. Один зі смертоносних подарунків росіян влучив прямо в будинок. Постраждала 48-річна жінка. Її госпіталізували з осколково-опіковими пораненнями очей. Ледь не вбило уламки пані Валентину. Зрешетили кімнату, у якій перебувала. Моя тут кругом так пішло. Як воно мене не зачепило, я отут сиділа, бачите, стекло вибито. І то страх такий тріск. Я ж і уші заложила, і до сих пор плоховато й слышу. Ужас один, страшно дуже. Потім, згадує жінка, разом з подругою, яка завітала в гості на Новий рік, впали на підлогу і повзли в коридор. Наш район все время, воно більш-менш обходило. І ми чого-то так надіялись, молимося Богу, що нас обійдет. Не обійшло. Как раз праздник. Як так можна з людьми? За що? За що? Відходить від жаху, який російська армія влаштувала у святкову ніч, і сусідка Валентини Яна. У квартирі жінки немає жодного вцілілого вікна. Приїхали додому, щоб відмітити Новий рік. Як би хотілося, як говорять, де Новий рік зустрічеш, там його і проведеш. Думали, зустрічить, вже провожати тут його не будемо, тому що уїдемо. Після того, що случившогося, дитина був вдома, бабушка 82 роки, вже залишатися.
не хочеться. Та попри нескінченні атаки, тривоги та вибухи, життя триває. В новорічну ніч, просто під час обстрілу, у Нікополі народився хлопчик. Акушери проводили кесарів розтин в той момент, коли за вікном розірвалися ворожі снаряди. Мати та малюк почуваються добре. Валерія Бовша, Сергій Мельников, Ігор Силко. Про Нікополь. На сьогодні це вся інформація. Ворог продовжує терор мирного населення Нікопольщини та всього регіону, тож просимо вас ні на мить не втрачати пильність. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритої місцевості та місць масових скупчень людей. Вночі краще перебувати в укритті чи дотримуватись правила двох стін. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорень, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.